Ксенія сьогодні на полі з двома собаками. Це їхні другі змагання. Менший пес Джет безпорідний, підібрали його на вулиці. Ксенія каже, собака через вуличне життя складний у вихованні. Собака така дуже складна, на чоловіка не орієнтована, вбігала, прыгала, бігала. Ну, зараз вже виступаємо, в принципі, продержались виступлення. Другий її пес, ротвейлер, виступатиме сьогодні також у категорії великих собак. Якоїсь спеціальної підготовки в обох чотирилапих спортсменів немає. Все пізнають через гру. На прогулках просто граємо. В принципі, особо нічого не робимо. Вдовольствую граємо. Оксана на чемпіонат приїхала із Одеси. В неї також два собаки, обидва стрибучі тер'єри. Вертка Фларі у спорті вже 5 років. 7 жовтня разом із командою представлятиме Україну на першому світовому чемпіонаті з догпулеру. Начинали з ігри, але потім зрозуміли, що повинна бути определена техніка. І починаємо, ми займаємося практично через день. От утром виходимо на поле свободно і тренуємося. 2 хвилини я засікаю, 2 хвилини прыжки, 2 хвилини бік. І кидати важливо, ще щоб я довго вчилась бросати правильно. Це кільце винайшли в Україні. Почавши свою історію звичайною забавкою, з часом кидання полеру перетворилось на всесвітню кінологічну дисципліну. І зараз на цьому полі відбувається останній відбірковий етап на світовий чемпіонат з догпулеру. На батьківщині гри національний чемпіонат проходить уперше. Судді кажуть, із задачею може впоратись будь-який пес. 3 поля таких начерчено, і от последняя флаги, вот она должна поймать за этой линией и принести в центр. Опять дальним поймать за линией, вот собачка сейчас поймала, судья на боковой поднял ручку, то есть она поймала, все хорошо, сейчас принесет в центр. Принесла в центр, это 1 балл. Вот чем больше баллов собака набегает, тем лучше. Гості спорт називають видовищним. Ну, ми просто любимо зрелищність цю бачити, спілкування з тваринами, дивитися на нові породи. Переможець національного чемпіонату виступить 7 жовтня у Празі на світовому чемпіонаті з догпулеру. Аліна Лєфтєрова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.